На даний момент хочемо, як сказати, привітати наших колег, які працюють, які дають тепло, надію, майбуття в нашому, як казати, теперішньому становищі. Хочу побажати всім здоров'я, наснаги, терпіння, матеріальної, грошовитої, як кажеться, винагороди, але це все залежить від держави. І саме головне, мирного неба в нашій державі, в нашій Україні. Саме головне. Дякую всім і починаємо на святковий концерт. Шановні працівники соціальної сфери, доброго вам дня! Щиро вітаємо вас із професійним святом. У першу неділю листопада країна вшановує соціальних працівників, людей, на яких покладена дуже відповідальна і почесна місія. До численної армії таких працівників належимо і ми з вами. Тисячі людей відчувають нашу турботу, увагу і доброзичливість, бо ми щодня допомагаємо їм впоратися з нелегкими життєвими обставинами. І тим самим реалізуємо активну соціальну політику держави. Без сумніву, ми надалі разом з нашими соціальними партнерами ефективно будемо вирішувати питання створення домашніх умов для наших вихованців, чесно і професійно виконувати свою справу. Отож, зичимо вам, шановні колеги, здоров'я і наснаги, оптимізму та творчих здобутків, бажання працювати на благо дітей. Зичимо вам міцного здоров'я, добробуту, злагоди і домашнього затишку, звершення задумів, невтомного творчого пошуку, подальших успіхів у нашій роботі. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і надалі служитимуть дітям, а свято принесе усвідомлення своєї причетності до великої справи соціального захисту дітей. Хай не вичерпною буде чиста криниця ваших душ, а заслужена шана додасть сили наснаги на нові здобутки у справі, яка перетворилася на вашу нелегку, але почесну долю. Світ від будинку зараз тут. Спасибі вам за ратний труд. Слава всім вам і хвала. Найщиріші прийміть слова. Шана всім, низький уклін. Щиро просимо наш дім. Соціальні працівники, до співчуття завжди готові. Хай вам Бог дає здоров'я. Ангел-хоронитель за руку веде. На добро вас благословляє і у всьому безмірно допомагає. Зараз прозвучить гімн дитячого будинку «Осипітая цариця». Просимо всіх встати. Чати тебе буде,
професія. І хоч прожиті вже роки, ми вас любимо, як завжди. Поважають і цінують вас завжди. Тож упевнено йдіть до мети. І нехай Господь вас оберігає, у житті й роботі допомагає. Звучить пісня «Яворина» у виконанні Олега Івана, Деметера Віктора і Вовкана Степана. Наче спала зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки ми. І як не вірив ніяк, що до мене прийде день останній. І жестові вогні моє серце на попіл згорить. Так щедро кохав, я ж так вірив у зорені очі. І душею своєю я вас, як умів, притіщав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив. І до себе забрав, щоб у райським саду я співав. Наповни мої, посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, заплаче рідня. А я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно в цьому є, та найважча провина моя. І посадіть молоду яворину. І не плачте за мною заплаче рідня. А я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно в цьому є, та найважча провина моя. Хай душа перестелиться в рай, крутий вічний. Це таких, як і я, назлетілася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні і вічні. Є такі, де зіхнеться донька, сиротинка моя. Тому все я покину, бо війде мені в душі сльозиною і чебрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця поливу, і легенько війду на твоє Україну. Мамоли мої, посадіть молоду яворину. І не плачте за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно в цьому є, та найважча провина моя. Люба Михайна, завтра будуть вечорничі, тому я вимагаю, щоб моїх друзів запросити. Я бажаю, щоб було вдоста їсти та пити. Хочу я гарний костюм мати. Я наказую, щоб зачіски були весільні, вечірні та святкові. Усі гості мали. А вас, Ліпа Михайна, треба на бігуді накрутити і зробити вечірню зачіску на голові. Годі вже, Романе, досить. Уже від Романа у мене кругом голова. Передливий наш Роман. Що можна сказати? Не знаємо, що і коли від нього чекати. Перукарські практики. Україна, рідний край, золота чарівна сторона, земля рясно квітчена, зелені закосичена. Стільки ніжних, ласкавих слів придумали люди, щоб висловити свою любов до рідного краю, де народились. З давніх давен линули по світу слова про Україну.
про щирий і працьовитий народ, про зелені гаї, про тихі ріки та озера. Наша Україна славиться багатими традиціями та обрядами. Той, хто не черствіє душею та сповнений любові та доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу. Шановні гості, любі друзі, ми всіх вас хочемо привітати у нас на наших вечорницях, на нашій святі, в нашій хаті. Хай м'яко постелиться стежина від вас до нашого подвір'я. Хай сніг не занесе дорогу від вас до нашого порогу. Хай вам щастить на тій дорозі, хай добрі люди вас ведуть. І вам ми можемо обіцяти, що нудьгувати не доведеться. На нашім святі, нашій хаті, звичай нас таких ведеться. Вас вітаю хлібом всію, як годиться. Тож просимо до нас, заходьте в добрий час на українській вечорниці. Хто сумний, розвеселиться, співи, танці невелиці, гарні будуть вечорниці. Ой, Марічко, чичері, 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 розчиши ми кучері, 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 розчиши ми кучері, кучері, кучері. Я був тобі чесала, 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 була. А красива яка була. Ой, звісно, була. А яких пісень ти мені співав? Співав. Ну, давайте, хлопці, до танцю. Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки. Я ж тебе, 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 я ж тебе,
казала, у середу підем раз. На череду я прийшов, тебе нема, відманула, підвела. Я ж тебе відманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молода, супер разом звела. Ти казала, у четвер підем разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе Зараз до нас хлопці прийдуть з Виноградівського дитинку на нашій вечорниці. Сонце нам тепло, на нашій Україні тіша.
Вирішили полювати дикого кабана. Один у одного і питає. Я тебе, Володю, запитаю, якими патронами ти стріляєш, коли полюєш на дикого кабана? Дивними, тільки дивними. А чого? Бо тільки димло звіється, я встигаю вилізти на саме високе дерево. Якщо вилізеш, дивися, щоб не впав. Добре? Добре. Послухайте ще одну небелицю. Зустрілися двоє мисливців, розговорилися. Один їй каже. Ні, і знову ти жодного зайця не вбив. Не вбив. Але незважаючи на цей час, дуже задоволений понагнав їх такого страху, що вони всі повтікали. Молоде, мені 18. Але ж 3 роки тому ти теж казала, що 18. А я, знаєте, Вікторе, не з тих дівчат, котрі сьогодні говорять одне, а завтра інше. Питайте на другий рік, мені завжди 18. Якось розсердилася матина сина та й каже, та скільки ти ще будеш сидіти на моїй шиї? Та скільки ще ви проживете? Отакої, до самої смерті, ну й пристосувався синочок. Ой, матусі, не журіться, знаєте, як важко хлопцям дівчат вибирати. От у них є комп'ютери, планшети, айфони, а в інтернеті інстаграм, фейсбук, контакти. І в гаражі машини круті, та дівчата непрості, вміють хитрувати. А зараз я вам розкажу переход такий. Десь Роман дістав адресу дівчини з Іршави. З'явся на фото коло Волги і пише. Здравствуй, Алло, ми з тобою не знайомі. Висилаю фото, вибачаюся, що вийшов із відкритим ротом. Жду від тебе фотокартки при усьому взрості. Як сподобаєшся дуже, заглядай у гості. Через місяць повстрічались. Алла запитала, та де ж твоя Романе Волга? Що за Волга, Алло? Та з якою ти на фото? Он про що ти, Люба? То я з нею випадково знявся біля клуба. Алла в сльози, ну й негідник. Обманув невидну, та ж я мріяла на Волзі облітати країну. Роман хниче, нащо з мене? Робиш ідіота. Ти сама мені прислала із артистських фото. Як кажуть у народі, яке їхало, таке взимало. А зараз заспіваймо нашу веселеню. Вода у савочку,
Yeah.
та угорці. Тут живемо, як брати, дружбі вірні, праці творчі, у нев'янучій красі. Лине пісня вулицями дзвінко, поміж квітів, сонця і краси. А сьогодні на наших вечорницях присутні брати-угорці. Зустрічаємо їх оплесками. Запрошуємо на сцену. Sárga csikó, együtt lássuk a tárát.
Akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Láv az enyém, láv az enyém, sötét kék. Nincs a jövök a babámmal elég szép. Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Láv az enyém, láv az enyém, sötét kék. Nincs a jövök a babámmal elég szép. Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme
полі гину, думала, що я пропаду. Нам не варто, щоб
майбутнє праведно іти. Все змінилося довкола. Хоч для історії і вік не час, що є тепер, тим людям і не снилось. Та сьогодення всіх вражає нас, бо кожен день несе нас до вершини слави. Нові пісні дарує нам і танці. Таке у нас сьогоднішнє життя. Хай ваша хата буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, і дітьми хорошими, здоров'ям і піснею, злагодою і сімейним теплом. А всім вихованцям, присутнім на наших вечорницях, хочемо побажати рости добрими і працьовитими, чесними і вмілими, чуйними і творчими. Щоб уміли бачити красу рідного краю і захоплюватись нею. Щоб змалку вивчали традиції, історію свого народу і несли у своїй душі те найкраще, що є в нас, українці. А для нас, українців, найсвятіше, найрідніше є сім'я, родина. Зараз для вас прозвучить пісня «Родина» у виконанні Олега Івана і Деметра Віктора. Оплески. Дитей прям на дупи кине у чарівничий з головою моча. Єдине, з'їхта єдина, твій порятунок на білі причал. Не шукай твої в серці причину, якщо зневіла тебе обуче. І родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Зелені квіти, та не забудь у захоплені ти. Родина бальзамові ріки, старості і самоти. Вітає і жодні. Від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька і до сина, від матері доні добро. Від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
завітайте. Будемо ми вас частувати, щоб цей день запам'ятали і до нас знову завітали. А ми усе, що в серці мали, вам подарували. А зараз у подарунок для вас звучить пісня «Музика рідного дому» у виконанні Олега Івана. Ще раз для нього оплески. Земля моя чудова, цвіте, як зеленця. Дніпрова тиня хвиля, звалить немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут моя мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Тут моя мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Десь там за небом грає, країни наче рай. Але для мене рай залишиться мій край. Дарує воробина, рубині край вікна. Як мати Україно, для мене ти вона. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут моя мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Тут моя мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня грата, жде мене, жде мене. Чати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і у нас хай буде все за вас. А зараз звучить пісня «Україна» у виконанні Деметера Віктора і пані Лівії Степанівни. Просимо всіх. Yeah.
Наступаючим святом, нашим професійним святом. Видите, як вас люблю. Навіть у відпустці прийшов вас привітати. Однозначно, мені приємно, що в залі вже є багато наших працівників. Тяжко, важко ми якось дійшли до того, що треба відвідувати такі міроприємства. Хочу подякувати нашим артистам, керівникам, які підготували красивий концерт. І, користуючись нагодою, хочу подякувати моєму доброму товаришу Юрію Васильович, який на сьогоднішній день запросив до нас у гості представників благодійного фонду. Я думаю, що вони скажуть нам декілька слів до нашого свята. Юрій Васильович представляє ще одну нацменшину, румунську нацменшину. Я думаю, що Юрій Васильович на слідуючий концерт будуть співати не лише угорська нацменшина, а й румунські пісні. Однозначно, я коли заходжу у цей зал, і коли в нас гості, у мене до всіх гостей є одне прохання. Ну, дуже вже застаріла то підсилювач. І не тільки. Ну, не тільки, але
для цих наших артистів було б дуже великою подякою, якщо б нам подарував хтось підсилювач. Влада Виноградівщини нам сльозно обіцяла, сльози потекли в Дунай через Тису, а підсилювача так і нема. Я ще раз всіх вітаю з наступаючим святом. Здоров'я, Божого благословіння вам, вашим родинам, терпіння. Цього самого найкращого. Дякую. У мене ще одна питання. Шановні робітники і діти, які навчаються в цьому закладі, я від нашої фундації, нашого фонду благодійного, Українська фундація Милосердя, хочу привітати вас із святом Дня соціального працівника, побажати вам миру, здоров'я, благополуччя вашій родині великій. Ми дуже вдячні, що ви запросили на цей чудовий концерт, і ми дійсно отримали задоволення від такого талановитого виступу ваших вихованців під керівництвом ваших працівників. Тому ми дуже вдячні вам і сподіваємося, що будемо тісно співпрацювати з вашим будинком у майбутньому. Дякую. Шановні дорогі, я хочу перше подякувати шановного мого друга, не тільки друга, а він є і ваш як батько для цих дітей, для цього закладу. Він викладає дуже багато зусиль. Благодаря йому ви і ці всі, я не хвалю, і всі ці організатори, оці присутствують. Благодаря вам, вони, це не дуже маловажно, оце багато зусиль вкладено тут. Ну ніхто це не розуміє. На жаль, наша держава і байдуже за наших дітей, і крім того, за нас, і байдуже. Давайте ми всі разом, які ми тут зібралися, яким чином ми привлечемо іще товариші, іще друзі, щоб допомогли цим дітям, котрі дійсно нуждаються в допомозі. Вони не просто що хочуть, що вони дійсно нуждаються. І ми це маємо, і ця держава має відкрити глаза на ці, розширити оці не тільки на мільйон, як грабувати нас з пенсійними реформами, грабувати, класти в кармані, але класти хоч копійку з цього краденого, викладіть на цих дітей, на цих дітей, які потребують. Вони не просять мільярди, вони просять: дайте нам їсти, дайте нам щось одягати. Я от за це, я благодарен цьому товаришу, що він, що може, йому не дають. Бо це у нас влада така, вона злочинна влада. І ми це, в Закарпатті є у нас таке товариство, яке ми не дамо знущатися над нашим народом. У нас є 33 національності. Дивіться, почали з паспортами угорців, щоб розшатувати, розхитати ситуацію. Я це не боюся говорити, я Василь Васильович, не треба, я при СБУ. Я на площі СБУ кричу цього. Вони почали, щоб об'явити повномасштабну українську війну, щоб триматися у владі, розхитати ситуацію в Закарпатті, бо тут люди живуть дружно. Для нас немає значення, нема розділу, що схід чи запад. Для нас всі ідентичні, всі однакові люди. Бог працював, що на вас, що на тих багатих, однаково. Так давайте, ми їм не дамо грабувати нас. Ми будемо старатися, але нам не дають. Нам дуже-дуже мішають. От ці злочинні влади, що грабують. Я їм написав, що колись, тисячу років, ми жили угорці, німці, румини, всі жили дружно. Було 5 дійсних паспортів, ніхто їх не відміняв. Чому? Хто дозволяє в даний час ніякого чинного законодавства, не дає дозвілу лишати когось, будь-когось, не когось, а будь-когось громадянства України? Не дає. Так чому вони над нами знущаються, шановні друзі? Давайте ми це будемо в один кулак, ми будемо допомогти цим дітям. Я скільки зможу. Да? Я вже обіцяв, я це виконаю. Благодаря цим людям я нічого не хочу. Ні від них, ні від кого. Просто я хочу допомогти цим дітям. Я їх визвав. Благодаря мені, благодаря Василю Васильовичу і благодаря Юрію Степановичу. Нас тройка вже об'єднилась в шістерку. Шістерка буде 20, і 20 буде 200. І того ми маємо розширитися і триматися в один кулак. Якщо ми будемо поодиночки, то нас просто залякають. А нас не залякають. Ми пройшли два майдани.